Отримав грант на 1 мільйон та заснував капсульний готель у Запоріжжі. Олег Касьян – підприємець та ветеран війни. Розповідає, цьогоріч подав заявку на грант, аби реалізувати власну справу, про яку мріяв кілька років. Була іменно компанія «Дії», від Міністерства трансформації було об'явлено, що з'являється така можливість, що ветерани війни можуть взяти грант. Я одразу ж один із перших зайшов на портал «Дія», пройшовся по процедурі, зареєструвався. Олег розповідає, за умовами гранту 30% грошей у розвиток бізнесу вкладає отримувач, 70% – держава. Втім, каже Олег, згодом ще 1 мільйон своїх та інвесторських грошей він доклав в облаштування готелю. Координацію вів центр зайнятості. Тобто центр зайнятості допомог дорабатувати бізнес-план, він допомагає. Він допомагає, якщо є помилки в конструкції, там, допустимо, в математичному розрахунку десь. Також, аби взяти участь у гранті, потрібно мати не менше 3 років досвіду у підприємстві та бути ветераном війни, каже чоловік. Розповідає, за всіма критеріями він підходив. Олег воював у зоні АТО. 23-я бригада Нацгвардії, це 14-15 рік, Маріупольське направлення, на першій лінії, тобто проходили службу на нулі, тобто травм не було, але мікроконтузії були, тому що прильоти були прямі, ну прямі попадання були, і так далі. Тобто 14-15 рік, потім я проходив реабілітацію психологічну. Олег каже, саме підприємницька діяльність допомогла йому впоратися з психологічними труднощами після повернення з війни. Нині його надихає нова справа. В його готелі є 22 спальні капсули. На них Олег очікував півроку, адже до Запоріжжя капсули їхали з Китаю. Кожному посетителю видається карточка. По карточці є доступ в капсулу. От, заіграла музика, відкривається і вставляється. Карточка вставляється в капсулу. Сюди і одразу загорається світ. Значить, 8 варіантів режиму світу і також вентиляції, 6 видів. Кожному посетителю наушники, так як в капсульному готелі дуже важлива тишина. І встановлений телевізор. Крім цього, Олег облаштував для відвідувачів і зону відпочинку. Відкрити капсульний готель чоловік планує за місяць. Нині він сам проживає у ньому, аби краще зрозуміти потреби своїх майбутніх гостей. Повністю записую, я веду відеодневник, свої відчуття і так далі. Ну, тобто, поки всім доволен, я живу для того, щоб прочувствувати на собі повністю. Тому що я несу філософію, що в капсульному готелі можна жити завжди. Олег розповідає, у планах розвивати власну справу. Крім цього, планує відкрити школу бізнесу для ветеранів війни, аби передавати свій підприємницький досвід військовослужбовцям. Ганна Давидова, Геннадій Корчененков, Суспільне, новини Запоріжжя.